Ліпили, складали орігамі, плели бісером та насолоджувалися гарною музикою. Цьогоріч Дніпро відзначав День міста без зайвого галасу. Та святкового настрою вистачило на всіх. Це вже 247-й день народження Дніпра. На 8 локаціях в різних куточках великого міста пройшли родинні свята, повідомляють у міськраді. На міні-сценах співали, грали на музичних інструментах та танцювали. Поруч організували майстер-класи. Діти та дорослі малювали Україну, робили голубів миру, плели патріотичні браслети. І всі бажали місту миру, а Україні – перемоги. Щоб сьогодні було тихо, щоб все пройшло, день пройшов гарно і спокійно. Це круто, тому що ти можеш прийти, відволіктись, насолодитись музикою, талантами різними. Мира та розвитку, розвитку для наших дітей, щоб все було дуже добре. Це дуже класно для дітей, особливо. Якось діти відволікаються і дорослі, це дуже класно. Цікава концертна програма, майстер-класи, дуже цікава призова і сувенірна продукція, на окремих локаціях окремі такі родзинки, цікавинки. Це фактично така периферійна частина міста, це спальні райони, віддалені. В першу чергу ми йдемо до таких куточків, в яких, можливо, не так часто бувають такі свята. Тож святкуємо День міста 2023 разом.